Вітаю в ефірі студія репортер. Я Віталій Хемі. Вітаю ще з святом сьогоднішнім День Незалежності 30, -30 років років нашій країні. взагалі ради вітати в нашій студії дуже пожного гостя. Слана шаталова у нас в гостях, заступник міністра охорони здоров'я 2021 рік. Слана очолювала Одещину непростий час. Доброго вечора, пані Слана, ради бачити в нашій студії. Вітаю Віталій, дякую за запрошення. Вітаю всіх телеглядачів. Хочу також привітати з нагоди 30-ти річчя нашої України, побажати миру, добра і процвітання в кожну домівку і в кожний наш населений пункт нашої прекрасної Одещини. Пані Слано. Я коли ви працювали в Одещині, коли закінчили працювати, потім поїхали до Києва, спілкувався з різними людьми, людьми там. Облраді, і політиками і експертами, майже всі, всі безмайже позитивно оцінювали вашу роботу на Одещині. Ми про це трохи згодом поговоримо. За вашими плечима такий поважний термін роботи в Міністерстві охорони здоров'я. Важкі часи пандемія нікому не позазрю, взагалі робо, працювати під час. Такої ситуації ну дуже важко, але якщо підводити підсумки а, цього проку, так ну можливо, так візьмемо трохи більше, трохи менше, а, що вдалося зробити за цей час а, команді Максима Станова, які випрацювали? Ну, дійсно, у нас склалася така досить непроста ситуація в сфері охорони здоров'я. Вона, по-перше, була під великою увагою в 2020 році, оскільки всі думали про те, яким чином нам долати і проходити пандемію, яким чином ми можемо захиститися, врятуватися, вилікуватися, що нам потрібно робити для того, щоб Максимально потурбуватися про, те, про ті наслідки і про наше населення, яким чином ми можемо це зробити. Найперше, про що хочеться сказати, що ми вступили в таку на початку пандемії, це була був квітень 2020 року, і в той час тестування полімеразної ланцюгової реакції ПЛР. Системами в нас відбувалося дуже повільно і практично в ручному режимі, тому що не було придбано необхідне обладнання у нас не було відповідних лабораторій, не було оснащено матеріально-технічної бази. Тобто, за період часу 2020 року ми повинні були. Мобілізувати всі ресурси, всі можливості і забезпечити лабораторні центри першим необхідним обладнанням і відповідно налагодити цю систему тестування, тому що система санітарно епідеміологічної безпеки в нас перебувала в такому перманентному стані реформування. Вона не була до кінця реорганізована і вона потребувала додаткових фінансових ресурсів. По друге, в той момент, з квітня місяця, ми зайшли в реформу. Другий етап медичної реформи це е, така історія, яка нас, на, е, ну, якщо говорити, насправді вона потребувала м'якого е, переходу і тривалого часу. Е, в жодній країні світу не робили такого одномоментного переходу, що, от, наприклад, з 1 квітня ми живемо по-новому. Ми тепер фінансуємо медицину зовсім по іншому. Тому що питання не лише в фінансуванні, а питання в відсутності статистики, бо лікарю потрібно закодувати хворобу, розкласти і забезпечити внесення в електронну систему охорони здоров'я в ЄХЕЛС, е яка також потребувала підготовки, і відповідно забезпечити кошти, тому що принцип був гроші, ходять за пацієнтом. Як дізнатися, що пацієнт в цій саме лікарні? Тобто ситуація була досить складною і з технічної точки зору, і з чисто людської точки зору. І третя історія це якраз початок пандемії, яка набирала обертів у всьому світі. Тобто, ніхто не знав, як лікувати, чим лікувати, чи є взагалі ліки. І я можу навести один приклад: коли в кінці вже в кінці року наші лікарі сказали про те, що. Нам потрібно для лікування. От ми вважаємо, ми тут зробили певні висновки і подивилися на практиці. Ми вважаємо, що нам потрібно лікувати то це це Актембра, торгова марка. І дайте нам можливість, нехай державний бюджет здійснить цю закупівлю. Там були дуже багато різних варіацій на тему, що навіщо нам це це не зареєстровано в Всесвітню організацію охорони здоров'я, клінічно не доведено. І тоді Максим Степанов, на той час міністр охорони здоров'я, сказав: Так ні, ніхто не знає, чим і як лікувати. Ми довіряємо нашим лікарям. Якщо наші експерти, лікарі, науковці говорять, що це допоможе врятувати життя, значить ми дамо їм ці можливості. Ми дамо їм ці інструменти. Ми здійснили закупівлю в минулому році. Тоцелізумабу, і е, буквально кілька е, тижнів чи місяць тому назад вийшло все таки підтвердження від всесвітньої організації охорони здоров'я про те, що тоцелізумаб на 15% знижує смертність. І на 28% знижує потрапляння людей в палати інтенсивної терапії. Тобто, якщо ну починати терапію цим лікарським засобом, то дійсно він допомагає рятувати життя. І от від одного управлінського рішення по суті в минулому році залежала там купа кілька тисяч людських життів. Від просто від управлінського рішення в той час, коли всі казали, так немає клінічно, воно ж не доведено, клінічну ефективність. Насправді ситуація полягає в тому, що е, наше завдання цінувати власну е, наукову думку, цінувати своїх лікарів, довіряти своїм лікарям. Можливо, я е, не буду говорити про те, що в нас ідеально опрацьовані всі механізми. Розподілу е, тих же лікарських засобів е, між областями по е, лікарням і до, ну, до кінцевого да, до нашого пацієнта, на там ще дуже багато чого, ми дуже багато чого повинні зробити і дуже багато опрацьовувати, вдосконалювати. Але е, те, що е, держава здійснила закупівлю за кошти державного бюджету і цим реально, реально врятувала життя. Мені здається, що це е, дуже крута синергія, коли є наші лікарі, коли ми включили те, що вони напрацювали в національний протокол, і це дуже гарно спрацювало потім на практиці. На сьогоднішній день, е, окрім всього іншого, в 2020 році розпочалася реформа в медичних закупівлях. І це також був перший рік, коли всі закупівлі здійснювало ОДП медичні закупівлі України. Це дуже також складний процес, тому що з 2015 року всі закупівлі ліків, централізовані поставки, були. Здійснювали міжнародні спеціалізовані організації структури ООН, ЮНІСЕФ, програма розвитку ООН в Україні, Crown Agents. і з 2020 року це також був такий рік реформи, коли розпочало свою закупівельну діяльність ДП «Медичні закупівлі України. Міністерство охорони здоров'я наскільки себе пам'ятаю завжди критикувало завжди. Там були експерти так звані фейсбучні експерти, там дивани дивані аналітики. А як взагалі працювалось в таких умовах, коли кожен вважав, що він ну розумніший за міністра, за заступника міністра? Чи не зверталась на це увагу? Але все ж таки ну такий тиск суттєвий був. Ну, тут дійсно ситуація досить нелегка. І мені здається, тему коронавірусної хвороби і пандемії в минулому році, і навіть зараз не коментує тільки лінивий, тому що вони всі експерти в нас ну, експерти в усіх галузях. Сьогодні вони коментують коронавірус, Завтра вони коментують Афганістан. післязавтра вони будуть ще щось коментувати. Насправді дійсно хотілося б напевно. Більше розказувати, більше комунікувати і доносити інформацію об'єктивну із достовірними фактами, з тим, що ми відпрацювали, яким чином ми плануємо, що робити, і реалізовувати до людей усіма можливими каналами комунікації. Там були запроваджені щоденні брифінги, на яких міністр і заступники міністра охорони здоров'я розказували про поточний стан. про… Проведену роботу і про майбутні плани, але дійсно е спекулювати на таких темах і говорити, що краще, що гірше, е в той час, коли дуже багато е немає е усталеної інструкції або методики, яким чином діяти. Тобто ті дії, які приймалися в той час, вони були е зараз, ми можемо говорити, е адекватні, вони були націлені на Позитивні зрушення, і вони максимально, максимально спрямовані на те, щоб убезпечити якомога більшу кількість населення. Звісно, система медична вона була недофінансована впродовж усіх там 30 років напевно незалежності України. Минулий рік був перший рік, коли ми почали говорити про оснащення лікарні. Про адекватну заробітну плату для наших лікарів і наших медиків, медичного персоналу, щоб вони не виїжджали за кордон, а щоб ми могли їх забезпечити нормальну роботу в Україні. І насправді ми пробували ситуацію, яка склалась за 30 років, вирішити в досить стислі і короткі терміни. Не можу сказати, що було все ідеально, да? і були речі, які вдалися. Наприклад, як ми залучили додатковий кредит від Всесвітнього банку у розмірі 100 мільйонів доларів, в тому числі і на реагування на пандемію COVID. Зараз це все ратифіковано, вже укладено і підписано. У нас ці кошти є в країні, вони доступні для використання. І з іншого боку, були такі речі, які хотілося б зробити досить швидко, гарно і якісно, наприклад, підняти заробітну плату медикам. Але це ключове питання бюджету, бюджету країни на відповідний там період часу, на рік. І тут питання все ставало в Міністерстві фінансів України, тому що вони говорили. Шановні, давайте там шукати інші резерви. Ми кажемо, ну так які інші резерви? У нас і так недофінансована галузь. 60% кожного року від потреби. 60% – все вистачає на зарплату ці соціальні виплати, і то заробітна плата на рівні середньої по галузі. Якщо ми візьмемо статистику на грудень минулого року, 9 тисяч гривень. 9 тисяч гривень середня зарплата по галузі медичній держстат. Насправді це не є конкурентною зарплатою для медиків, тому що з моєї точки зору дійсно це ті люди, які вчаться досить довго в медичних університетах, на яких відповідальність шалена за рятування життя. І, і е, говорити про конкурентні заробітні плати, нам не те, що потрібно, а це є ключове і фундаментальне. Тільки тоді ми можемо подолати корупцію, подолати неформальні платежі, коли ми дамо справедливу заробітну плату і будемо е, вимагати і говорити Шановний лікарю, все, що неформально, будь ласка, е, у тебе є е, гарантована державою. Гарна заробітна плата, будь ласка, працюй і е, працюй в нормальних умовах. Минулого році е, вдалося е, розпочати програму оснащення е, приймальних відділень е, наших лікарень, екстрену медичну допомогу е, зрушити з місця. Тобто те, з чим стикається кожен наш громадянин. Звісно, ще є е, куди працювати, там мали, мають бути навчання да, персоналу. і, Відпрацювання всіх маршрутів, уніфікація всіх викликів, але закупівля обладнання, виділення ресурсу. Мені здається, це було вперше ну, з державного бюджету, саме з рівня держави, було закуп закуповувалось медичне обладнання з інша частина. Мінрегіонбуд виділяв ресурси на ремонтні роботи, на капітальні ремонти будівель, і це є новий формат. Це новий формат медичної допомоги, який буде дійсно оцінений впродовж, я вважаю, найближчих років. Це те, що рятує життя кожного дня, і те, що ми з вами можемо бути впевнені, що якщо щось станеться з нами, викличемо швидку допомогу, і ми будемо врятовані. Далі продовжується робота вже в емердженсі департмент цих відділеннях невідкладної допомоги, де ми повинні знати, що черговий лікар профільний, який не є там просто черговим лікарем після якоїсь там безсонної ночі, або він втомлений, що він точно знатиме, що робити, щоб врятувати життя, що ви не будете чекати там годину, дві, а втрапите саме в ті. Золоті години, які, наприклад, там при інсульті, якщо в перші там кілька годин надати допомогу, то людина є повністю відновлюється в неї функціонал, і вона може повернутися без інвалідізації, без летальних випадків, повернутися до гарного і нормального життя. Оце мета. Оце те, до чого потрібно прагнути, куди треба вкладувати всі свої сили, ресурси, душу і прагнення змінювати країну такими маленькими кроками. Знаю на перший рік вас. Знаю, що ви не досі полюбляєте не критикувати ані послідовників, ані попередників. Але все ж таки поділюся своїми спостереженнями з вами. А ви вже вирішите коментувати чи ні, на мій погляд, пандемія все ще ну не заспокоїлась. Ми бачимо різні цифри, але ще багато нам пережити всьому світу. І потрібно. І країні також, і в зв'язку з цим питання: якщо пандемію до кінця не поборону, риторично можливе питання, чому держава скорочує додаткові виплати лікарям? Ще минулого року ми пам'ятаємо, як ми дякували лікарям, як порівнювали їх ну, з захисниками вітчизни, які боронять кордони держави на фронті. І вже ми бачимо, що вже влітку. Ніяких плюс 300 немає, лише плюс 50. Все відкачується відкат. робиться такі на кілька років тому, коли у нас лікарі там середньої ланки, молодшої ланки, копійки отримували. Вони ну, і надалі будуть отримувати копійки. Ми вступаємо в наступне десятиріччя там нашої держави. Ось такими новинами є. У мене такі перечуття не досить добрі. Ну це моє особисто. Можливо, ви там не погоджуєтеся. Я думаю, що дійсно ми весь час боролися за бюджет медицини. Він критично низький. Неможливо заходити в будь-яку реформу, не маючи фінансового підґрунтя. В усіх країнах світу це робиться поступово за три, за чотири, за п'ять років. І як я вже казала, одномоментно це дуже шокова така історія, яка співпала по часу з усіма рештами історії з пандемією, з відсутністю реформи саме підемслужби, і, і так далі, і так далі. І це все накопичилося і була критична точка. З якою потрібно було щось робити, відповідно, ми подавали проект бюджету на 2021 рік. Минулому році подавали на рівні 5% ВВП в програму медичних гарантів як мінімум. І плюс ще відповідно для закладів центрального рівня, національного рівня, таких як Національна лікарня «Охмадит», таких як наші університети, Національний інститут раку, подавали збільшене фінансування, тому що вони повинні бути забезпечені наші лікарі матеріально. Не повинні думати про те, яким чином там молодший персонал, середній персонал, що що купити там на вечерю чи вистачить на це коштів. Насправді бюджет в розмірі 5% ВВП закладений в законі про програму медичних гарантій, але були внесені поправки під час формування бюджету, з боку, в тому числі, і народних депутатів, урядовців Міністерства фінансів. Вони. Відклали знову, відтермінували цю норму, що має бути 5% ВВП на наступні періоди. Тобто заробітна плата, ми пообіцяємо, що вона збільшиться у 2020 Третьому, другому, ну через певний період часу. А зараз от бюджет держави не може реалізувати е, такі, е, такі норми, які ну, прописані вже безпосередньо в програмі медичних гарантій. Це була пряма норма для того, щоб забезпечити е, галузь необхідним фінансовим ресурсом. На жаль. Цей бюджет було ухвалено без пропозиції Міністерства охорони здоров'я. Я можу сказати, що міністр Максим Степанов був єдиний, хто проголосував, не голосував за бюджет 2021. Він категорично був проти того, щоб зменшували ту суму, яка була розрахована і якої потребувала галузь. Я думаю, що ось така ситуація на сьогоднішній час, те, що ми маємо на зараз. Те, що стосується е, виплат нашим лікарням, тут питання є е, в бюджеті, який е, було сформовано без необхідного ресурсу. Більше того, я думаю, що без е, оперативних і е, термінових дій заходів, яких потребує бюджет медицини, нам буде досить важко пройти і осінь. З моєї точки зору, треба негайно вирішувати питання дофінансування наших закладів охорони здоров'я для виплати заробітних плат і для того, щоб ми почувалися впевнено напередодні осені і прогнозів, можливо, не зовсім втішних. Ми повинні бути готові. Слана, ви працювали на Одещині майже на три роки більше двох так точно. А на мій погляд, величезною помилкою на керівництво держави було призначення наприкінці 19-го року іншої людини. Я навіть не буду називати прізвище. Вся Одещина забула, хто працював губернатором Одещини після Максима Степанова, після вас. А все ж таки, стежите за тим, як живе Одещина. Я не прошу вас давати оцінки нинішньому, нинішньому керівництву, але все ж таки, частина вас залишилась на Одещині, все ж таки, згадуєте якось цей період роботи. Я е, можу сказати, що коли ти живеш тим, що ти робиш, коли ти побував в усіх районах області, коли ти поспілкувався з людьми, коли ти. Бачиш, наскільки щиро і відверто вони хочуть жити, працювати, розвивати свої території, це просто викликає повагу і захоплення. Для мене Одещина це точно частка моєї душі, це те і місто, і область, яка, яка точно мені не байдужа. І я буду робити і прикладати максимум зусиль, все, все, що я зможу, для того, щоб дійсно зробити якомога краще, і для того, щоб люди відчували якийсь розвиток і пишалися свої малої батьківщини, пишалися своїми перемогами. Те, що стосується зараз, ви казали політичного стану і. Всіх історій пов'язаних з Одищиною, я можу сказати про те, що мені на сьогоднішній день приємно бачити, що ситуація передбачувана, ситуація стабільна, є напрямок і є структурна робота, тому що та людина, про яку ви не захотіли згадувати, не хотіли називати ім'я, насправді… Насправді там було дуже багато питань. Там було взагалі нерозуміння, яким чином працює система, що потрібно робити, куди рухатись. Ну, тобто такий трошки хаос. Да? І немає нічого гіршого ніж хаос, бо ми не можемо ні прогнози робити, ні плани якісь будувати, ні рухатись в якомусь напрямку. Таким чином, ми можемо зробити висновок, що на сьогоднішній день, з моєї точки зору, ситуація є стабільною, ситуація є передбачуваною, ситуація є контрольованою. Ми, це що? Так, Дякую за це. Таке ще питання. Ми знаємо, що зараз іде такий період адміністративно-територіальної реформи, яка вже начебто завершена. Ви, коли ваша команда, команда Максима Степанова приїжджала до Одесьчини, це були райони. Зараз райони поступово попішли в минуле, зараз більше 90 ОТГ. Це на користь взагалі розвитку соціальному Одещини. Чи це такий прихідний період, і поки що не можемо давати відповідь, чи це обов'язково там плюс з моєї точки зору можливість дати людям більше свободи в управлінні і в розподілі власних ресурсів, спрямувати їх туди, куди вони вважають за найбільш потрібне, якщо мудро цим правом розпорядитися, це точно на краще. Просто не всі ще е, усвідомили, да, це ж про цінності і про людське. Не всі ще усвідомили, що вони можуть впливати, що їм не потрібно чекати якоїсь рознарядки зверху, з боку, знизу, з усіх боків. Вони мають право взяти е, свою долю і е, своє майбутнє в свої руки. Це дуже важлива річ, коли є відповідальність за сьогоднішні якісь витрати. Для чого ми це робимо, для чого це робить територіальна громада. З моєї точки зору, це дуже круто, коли люди є справжніми господарями на своїй території, на своїй землі, і ми зможемо побачити результати того, хто як відповідно скористався. Цією свободою, цим правом і, і цією можливістю вже я думаю найближчим часом. В моєї точки зору Україна це е, неймовірна е, країна з е, шаленими можливостями, і з е, таким зараз вікном можливостей, коли ми можемо змінити дійсно е, майбутнє і не опинятися через там 20 років на задвірках світу, а робити ті речі саме на рівні громад, які б е, в майбутньому принесли процвітання і достаток. Бо коли у нас не закриті базові потреби, коли людина не знає де працювати, що їй купити там, подбати про свою безпеку або про безпеку власних дітей і про лікування, то вона їй досить важко думати про культуру, про якісь високі речі, про дуже дуже багато інших речей, Повинні бути закриті базові потреби. Базові потреби у нас будуть закриті, коли ми розвили е, у нас буде розвинута економіка, коли ми будемо достатньо заробляти, щоб нам вистачало і на медицину, і на освіту, і на культуру, і на всі е, решта потреб громади і громадян е, без фундаменту, яким є індустріальний потенціал, без фундаменту, яким є матеріальне благополуччя, доходна частина всіх бюджетів. Без цих фундаментів досить важко будувати інші галузі і інші сфери. Це не нове щось. Таким шляхом понад 500 років ідуть багаті країни світу. Я дуже хочу і мрію, що Україна досить швидко може змінити таку негативну динаміку, яка в нас, яку яку ми бачимо в нас зараз. Зробить крутий стрибок в економіці, в потенціалах, і в цьому роль наших територіальних громад є не те, що великою, вона є просто визначною в руках наших громад майбутнє нашої країни. Підписуюсь під кожним словом. Дякую, пані Світлана, за те, що знайшли час. Бралися до Одеси, зайшли, завітали до нашої до нашої студії. Ради був вас бачити. Запрошую ще раз. Обов'язково будемо іноді звіряти годинники. Чим живе держава, медична економіка взагалі є про що поговорити. Дякую, успіхів вам! Сподіваюсь, ми ще почуємо про вас і про ваше окреме досягнення. Дуже дякую. Залишаюся на телеканалі. репорте ще раз зі святом. На все добре беріжеться.